Понад тиждень наші хоробрі українські військові боронять державу від руского міра. Бажаючи врятувати нас, незрозуміло від чого російські миротворці принесли з собою хаос, розруху і вимушеність ховатись. Ховатись у підвалах, у інших містах та навіть за кордоном. До слова, за кордон зараз і найважче потрапити. У Тернополі є декілька волонтерів, які допомагають жінкам та дітям перетнути кордон та потрапити у більш безпечні місця. Зараз ми, власне, і поспілкуємося з Михайлом і Владом. Вони є одними з таких волонтерів. Вітаю, пане Михайло, вітаю, пане Влад. Розкажіть, будь ласка, про специфіку вашої роботи. Кого переправляєте, власне, до якого кордону? В першу чергу, слава Україні, дякую нашим захисникам. Ми допомагаємо, в першу чергу, дітям, жінкам. В пріоритеті завжди діти маленькі, грудні, до 5 років. Яким чином? Виїжджаємо з Тернополя, стараємося кожна восьма ранку і восьма вечора вивозити людей. Можливості такої, як перетнути кордон, немає, тому що це забирає дуже багато часу в пробках, мається на увазі. І ми людей підвозимо до кордону, їх там висаджуємо, тоді вертаємося назад. На нашому кордоні є поляки-волонтери, є українці-волонтери. Там є, хоч небагато, але є палатки, де люди можуть обігрітися, випити теплого чаю, їх там нагодують, якщо щось. І суть така. Ми їздимо на кордон Грушів-Бидомиш. Там черга орієнтовно в середньому 5-6 годин, що пішим, що автомобільним способом. От. В принципі, все, отак от підвозимо. Ви виключно до польського кордону вивозите? І ще скажіть, будь ласка, чи це безкоштовно, чи це потрібно платити? Ми підвозимо до української границі, там буквально, не знаю, 500 метрів і зразу польський кордон. Там людям треба трошки пройтися буде, виходить. Ми возимо безкоштовно. Єдине що, якщо пасажири, от старші люди, мають можливість дати нам на пальне трохи, то ми не відмовимося, тому що зараз трошки важко нас пальним. Отака от справа. Чи потрібна вам якась допомога ще волонтерів? Так, нам потрібно дуже сильно, потрібно мікроавтобуси пасажирські, ну і, звичайно, і спальним допомога. І, звичайно, от, те, що в нас в Тернополі в одну машину в одні руки продають 20 літрів дизеля, це, я думаю, що це трохи проблема, і воно нічого доброго не робить, тому що людина приїжджає на одну заправку, створює там один затор, тоді їде за другими 20 літрами, створює другий затор, і от нічого доброго, просто хай заправляють нормально, до повного, і все, і людина заправилася і поїхала. Нам потрібно пальне, і нам потрібно бажаючі волонтери, які будуть з нами виїжджати і забирати людей до польського кордону. Отак. Як з вами можна сконтактувати? Мій номер телефону 068-539-1861. Чисто скажи зразу. 098-64-55-691. Дуже вам дякую. Я ще раз нагадаю, ми тільки що поспілкувалися з паном Михайлом і паном Владом. Вони – це ті волонтери, котрі допомагають жінкам та дітям переправитися до польського кордону. Ми ще знизу вкажемо їхній номер телефону, якщо ви маєте рідних чи друзів, котрі хочуть покинути територію України, або ж тих волонтерів, котрі хочуть їм допомогти, надати паливо чи мікроавтобус, будь ласка, звертайтесь.